Коли почали говорити про ринок землі, це було перше запитання для української влади, яке вона піднімала по про те, що загалом повної довіри у суспільства немало. І багато хто говорив, що е, в зв'язку з цим рейтинги і зеленського, і уряду, і депутатів будуть падати. Зрештою, десь така динаміка є. Така заключна тема нашої сьогоднішньої програми це довіра до влади, нові соціологічні опитування. Зрештою, можливо, і ринок землі на це впливає. Отже, давайте подивимося, баланс довіри до влади, яким він зараз є. І от кабінет міністрів мінус 68% відсотків та три десятих. Олексій Гончарук, мінус 65%. Верховна Рада, мінус 68%. Голова Верховної Ради мінус 52%. Володимир Зеленський. Єдиний, хто має довіру, і причому майже половини населення, 41%. Ось така ситуація: майже нікому українці не довіряють, окрім Володимира Зеленського, який далі тримає ці показники. Перше запитання, напевно, я так дивлюся: всі мають що відповісти, а кому адресувати. Оксана юринець, давайте з вас почнемо. Вас вітали сьогодні з іменинами. Ми вас також вітаємо і задаємо це запитання. Дякую всіх навзаєм. всіх, хто носить це ім'я, і ангела-охоронця, і всій Україні ангела-охоронця, аби берегти від різних спроб моментів різних маніпуляцій. Ви правильно кажете, будь-яку реформу і навіть завельну треба робити на піку, коли є довіра. І е, сьогодні ця реформа може бути небезпечною з точки зору того, що як ви бачите, е, довіра буде втрачатися. А саме найбільша небезпека, яку сьогодні ми можемо очікувати, це концентрація земель в тих олігархів, їх я сім, чи скільки, тобто, це дуже невеличка кількість людей, яка може собі дозволити багато тих речей. На жаль, інколи вони можуть собі дозволити, навіть маючи там певний вплив на ті чи інші фракції Верховній Раді і прийняття тих чи інших законопроєктів. Однозначно, сьогодні ми е, маємо зрозуміти, що е, є рейтинг довіри, рейтинг впізнаваності, рейтинг голосування і антирейтинг. І треба розуміти, що кожного разу ці системи між собою можуть бути не пов'язаними взагалі. Е, чи варто на це опиратися? Ну, скажімо, якщо дійдемо до сотні, та, то який буде результат? Е, ми маємо безпрецедентні е, речі сьогодні. Які стосуються маніпуляцій, ми маємо е, реакції певні на ті чи інші, е, скажімо так, оприлюднення інформації. Ми сьогодні маємо статистику, яка дуже часто слугує е, ну, певною пропагандою. І, от де між тим буде різниця? Тобто, нам би кожного разу, під е, будь-якими ретягами, які будуть оголошуватися, треба було би говорити, а хто. І яким чином проводив цей зріст, так само як референдум? Чи референдум буде для тих, що можливо місто проголосує за село чи село за місто? І ми сьогодні маємо ситуацію, коли ну, обговорювати кроки, реально відчутні, що відбулося, якщо є падіння вала внутрішнього продукту, якщо ми маємо речі, які на жаль стали такими дуже небезпечними, і як виходити з цієї всієї ситуації, має вирішувати все ж таки кабінет міністрів, який обраний Верховною Радою України. Тими рейтингами, які ви зараз запропонували, якщо їх аналізувати, ми можемо зрозуміти, що е, часу залишається все менше і менше. І навіть рейтинг, за яким знову ж таки сформований і кабінет міністрів, і Верховна Рада, а рейтинг президента і багато, скажімо так, це була емоція на хвилі, яку підхопили, і ця емоція спрацювала. І ми маємо такий сьогодні парламент, який є, і відповідно сформований кабінет міністрів. То треба розуміти, що це як маятник, знаєте, він буде туди, сюди, і ми маємо вже відлік, який почався в іншу сторону.